Замінюємо мінфату на мансарді і додамо товщину, стикнулося з проблемою, сипеться гідробар'єр. Як можна підбити і чим, щоб його замінити? Розкрити дах і замінити повністю немає змоги. Дякую. Дякую за запитання, пан Дмитро. Справа у тому, що дійсно, коли раніше використовували гідроізоляційні плівки і не додавали туди для, ну, компонент для стійкості до ультрафіолету, то вони сипляться. Тобто навіть якщо вони залишаються, ну, на горищі, да, немає прямого сонця, навіть із-за того, що туди трошки потрапляє світло, вони руйнуються. Плюс, ну, холод, мороз, іде деструкція. Тому таке дійсно є. І все ж таки найкращий варіант – це зняти дах. Вибачайте, пане Дмитро, але чудес не буває. Не буває. Є таке поняття, як інтелектуальна пароізоляція. Але справа у тому, що вона працює, коли у вас правильно сформований вентиляційний прошарок. Розумієте? В вашому випадку, ну, стільки-постільки. От, тому все ж таки я би радив зняти фінішне покриття і перекласти висконфузійну мембрану. Якщо у вас дах металевий, це треба робити обов'язково, тому що на металі знизу утворюється дуже сильний конденсат. Якщо у вас, наприклад, бітумна мембрана, і за цього ви не можете дах розібрати, ну, що я можу сказати? Можете підбити таким чином, саме от це, якщо у вас бітумна мембрана, друзі. Не плутайте, будь ласка. Тому що якщо у вас метал, конденсат дуже сильний. Тобто у нас йде крокма, гідробар'єр, котрий посипався, брус, контрабрещітка, обрещітка. Потім підкладка або дошка, або USB, і потім сама бітумна черепиця. І от із-за того, що у нас тут от є дерево, у нас мінімум конденсату. Тому найголовніше зберегти ось тут вентиляційний прошарок. Тобто, коли ви будете робити утеплення, слідкуйте за тим, щоб ви утеплили. Чому на сьогоднішній день робиться високодіфузійна мембрана? Справа у тому, що в цьому вентиляційному прошарку, я його блакитним покажу, утворюється сильний поток вітру, особливо коли дах нагрівається на сонці. Туди, коли руку засовуєш, аж прямо так відчувається конкретно. І цей вітер, він виносить частки мінеральної вади. Тому ви можете зробити таким чином, що цей перший шар покладіть, або продається мінеральна вата з вітробар'єром одразу. Покладіть її, а потім вже іншу мінеральну вату. Тобто перша мінеральна вата або повишеної щільності, або з вітробар'єру. Має сенс набити ось так от пара гідробар'єр, от таким от чином, обходячи крокви, або, наприклад, от набити ось так. Ну, хочете, зробіть. Справа у тому, що все ж таки, якщо і буде утворюватися конденсат, все ж таки ця мембрана трошечки його буде відводити, залишиться слабкі місця, тільки оці от приєднання. От, але знову я повторюсь, друзі, що це стосується саме от бітумної черепиці. Якщо у вас металевий дах, ну, це все капець. Кераміка, ну, вона все ж таки трошки інерційна, і там конденсат теж якби менше утворюється, якщо це керамічний дах або цементно-піщаний дах. Ну, метал категорично ні. Метал треба знімати і робити по-нормальному. Тому що там такий поток води може бути, що ого-го.